кажуть, дружба – пріоритет чоловічий. Але багаторічні взаємини між бродівчанками Галиною Володимирівною Супрун та її найкращою подругою Женею свідчать, що міцна, щира і вірна дружба може єднати і жіночі серця. Доля розпорядилась так, що Галина Володимирівна стала для пані Жені сестрою по духу. Їх зріднили болісні життєві втрати, а відтак жінки зрозуміли, що їх зустріч – то був справжній дарунок долі. І відтоді вони поруч у радощах і випробовуваннях. Немає дня, щоб пані Галина не поцікавилась, як ведеться їй дорогій Жені. І навпаки. Цих двох прекрасних жінок єднає сердечна близькість. І, як стверджує пані Женя, Бог дарував їй у подруги людину із такою щирою душею, таким теплом, такою глибиною любові та турботи, що навіть важко описати словами. Її дорога Галина – то сонячний промінь у темені випробувань, то острівець надії і опори, то ковток свіжого повітря, коли здається, що залишились останні сили. Ювілярка володіє даром творити радість навколо себе і щедро віддавати іншим. Тож у цей ювілейний час, який Галина Володимирівна почала святкувати 29 червня, прийміть від своєї подруги Жені і ціле море слів вдячності і океан найщиріших побажань. Для найріднішої у світі людини, тобто для вас, ваша подруга молить у Бога стільки років радості, як квітів у літню пору, стільки щастя, як зірок у небі, стільки любові, що кожен день прокидатися з бажанням літати і тішитись кожною хвилиною буття. І нехай цей ювілей стане початком цікавих, радісних змін і подій у житті. Людей довкола рідних так багато, а ти одна, лише така одна. Коли ти поруч, то у серці свято, коли ти поруч, знаю не сама. Впаде сльоза, ти її витреш, рідна. У серці сум розвієш, збадьориш. І щоб не сталося, будеш поруч, вірю. Не зрадиш, не обмовиш, не зганьбиш. Мені давно ти стала вже сестрою. І розділила мій життєвий путь. Моя Галино, будь завжди зі мною, отим крилом, щоб ангельським зовуть. В зале ресторана сыт веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь в полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Пол не чуя под собою, между небом и землею, как во сне с тобой танцую. Аромат духов так манит, опьяняет и дурманит. Ах, как сладко в нем тону я. Так близки наши тела и безумные слова. Без стыда тебе шепчу я. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ах, какая женщина, какая женщина мне в такую. Ты уйдешь с другим, я знаю, он тебя давно ласкает, и тебя домой не провожу я. Жжет в груди сильнее огня, не моя ты, не моя. Так зачем же я ревную? Сколько ж нужно мне вина, чтобы с памяти прогнать?
женщина, какая женщина мне в такую. Такую.